Над домовиною Андрія Хозяйнова плачуть його мама та сестра. Чоловік загинув 30 червня на Луганщині, обороняючи Україну від російських військ. Сержанту було 53 роки. Потім стояла війна, а потім то і тим. Ой, бач, він збирається. Говорю, Андрійка, куди ти збираєшся? Ти ж інвалід другої групи по житті, ну не йди. А він каже, ма, хто як не я. Каже, десь дзвонив до 12 часов дня, щоб, ма, щоб ти не переживала. А 28 чи 27-го вже не подзвонив. Я дзвоню, дзвоню, немає зв'язку, потім зв'язок. Перезвоніть, перезвоніть, дзвоню, немає. І так більше я не почула ні його голоска, нічого. Того ж дня полягли 34-річний старший солдат Віталій Стасько та 32-річний Максим Безруков, який мав звання солдата. Сталося це у Донецькій та Луганській областях. Із загиблими попрощалися у Полтаві біля Свято-Успенського собору. Дев'ятирічний старший сержант Сергій Окара загинув 29 червня під час артилерійського обстрілу на Луганщині. Він відписував нам і говорив, все буде наше. Він завжди посміхався, завжди показував отак руку, вся Україна буде наша. Він був надзвичайний патріот. Тільки смс-ками ми переписувалися. І він весь час говорив, бережіть Іру, це його дружина, моя племінниця. На Луганщині 1 липня загинув 41-річний Олександр Чепенко. Він був старшим сержантом. По папі ми з ним не проживали разом. Я пам'ятаю, як ми зустрілися з ним перший раз. Мені було 17 років, ми з ним познайомилися в 17 років з Сашою. Я так боялася цього моменту. Разом дитинство ми не провели, так як ну, у нас різні мами. Це була така зустріч, знаєте, душевна дуже. Він мене зустрів, він такий радий був. Я також. Я не знаю, як вам це об'яснити. Це тут. Того ж дня у тій же області поліг Олексій Поліщук. Він мав звання солдата, йому було 45 років. Коли він закінчив навчання і прийшов в школу учителем фізкультури, і я бачив цю людину, яка підтягується, віджимається, гирі тягає, і я хотів бути так, як він. Він для мене був, скажімо так, ну, і я хотів також закінчити школу і піти по його стопам, учителем фізкультури. Діти в школі його дуже любили. До домовин шістьох загиблих воїнів люди принесли троянди, хризантеми та гвоздики. Поховали бійців у населених пунктах, де вони проживали. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.